Виставкова зала в Черкаському художньому музеї перетворилась на справжній квітник. Тут буяють цвітом 340 сортів у замбарських фіалок. Або, як ще кажуть, синополі. Є тут і інші рослини – стрептокарпуси, пеларгонії, глоксинії та навіть рідкісні епісті. Свої квіткові колекції вже вчетверте представляє клуб «Черкаська фіалочка». Олена вирощує фіалки вже 8 років. Усе колись почалось, пригадую, лише з однієї квітки. У мене стара фіалочка була, я її розсадила, вона мені пішла в домі, прийнялась хорошо. Потім пішло, поїхала там то красненьку, то біленьку, потім вже переключилась іменно сортові, колекційні сортові фіалки. Сьогодні в колекції Олени вже близько 5000 квітучих сортів. На показ жінка виставила лише 35. Найбільше, каже, полюбляє квіти, що вивела селекціонерка з Тольятті Олена Коршунова. Її називає у цій справі неперевершеною. Один із представників сортів Коршунова – от сибірська царевна. У неї цвіт дуже насичений, темно-красний, що не характерно для фіалок – чистий красний цвіт вивести. Точно так же, як і жовтий, намагаються селекціонери виводити, так і чистий красний. Ну от у сибірської царівни селекціонеру вдалося передати, хоч і поки темний цвіт, але чистий красний. На виставці жодної фіалки дублера, усі рослини різної форми та відтінків. Експонують тут, окрім звичайних фіалок, ще й мініатюрні та трейлерні. Це ті, які плетуться і майже протягом усього року не припиняють квітнути. Наталя Шумська, окрім звичайних фіалок, колекціонує ще й химери. Це квіти-гібриди. На їхніх полюстках добре помітні насичені пігментні смужки. Вирощувати фіалки-химери, каже любителька квітів, непросто. Особенность химер в том, что они не размножаются листьями. Они размножаются, но они окраску сортовую не передают, то есть только пасынками. На виставці колекціонер не лише вихвалялися своїми квітучими шедеврами, але й залюбки давали поради початківцям та продавали рослини. Черкащанка Раїса Миколаївна потрапити на виставку фіалок мріяла вже давно. Каже, зайшовши до залу, відразу пригледіла для себе декілька цікавих різновидів квітів. Я недавно начала увлекаться фіалками, в общем, не могу от этого отойти никак. Написала список, який хочу купити, і смотрю. Виставка «Синполі», кажуть організатори, в цьому році перша, але не остання. На квітучу оазу любителі фіалок та інших рослин можуть ще подивитися наприкінці жовтня. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, Віка Новини.